Василь Щегленко, заступник головного лікаря Центральної районної лікарні з автотранспорту, щойно повернувся з Миколаєва. Їздив туди з лабораторними аналізами на новенькому Дастері. Розповідає, що до цього моменту до обласного центру добирався на Мазді, яка давно вже відпрацювала свій моторесурс. Тепер не може натішитися комфортній та швидкій доставці препаратів. Давно мріяли про такий транспортний засіб, але все ніяк не було змоги придбати його. А завдяки Максиму Дирдіну ми придбали такий транспортний засіб. Я хочу йому особисто від себе та від всіх мешканців району, від працівників Первомайської центральної райлікарні подякувати йому за те, що він посприяв у придбанні даного автомобіля. Тепер ми дуже вчасно, швидко і якісно доставляємо аналізи в термін, який предназначено Міністерством охорони здоров'я України, і не порушуючи ніяких вимог транспортування аналізів. Автопарк медичного закладу не поповнювався більше двох десятків літ. Користуватися доводилося переважно старими і малонадійними автівками, розповідає головний лікар. Тому й звернулися до народного депутата з проханням допомогти хоча б з автомобілем для доставки медичних препаратів та аналізів. Йому вдалося з фонду Мінекономрозвитку винайти кошти, це було 450 тисяч, які виділялися на придбання автомобіля. Але автомобіль коштував дещо більше, тому нам прийшлося звернутися до приватних особ, і дехто з наших, скажімо так, благодійників надав ще нам недостаючу суму, і нам вдалося придбати машину. Ми і таку хотіли, щоб вона була двохмостова і дизельного типу для економії палива, тому що їздити на паливі на бензині – це дуже коштує дорого. Автівка не лише економічна, тішиться у медичному закладі, а ще й потужна, витривала та прохідна. Це дуже добре, що саме такої марки взяли. Дуже добре. Ми сподіваємося, що цей автомобіль нам прослужить не один рік. Будемо їздити на ньому акуратно, бережно будемо до нього відноситися. На перспективу медики мріють замінити увесь автопарк, який нині нараховує 12 технічних одиниць, із них лише 5 нормально функціонуючих. Тож попереду чимало роботи саме в цьому напрямку. Не виключна допомога і народного депутата. З цим питанням до мене звертався і голова лікарні Вітер Годка, і люди, і водії з проханням, щоб допомогти їм придбати транспортний засіб для того, щоб можна було возити ліки, аналізи до Миколаєва і до інших лікарень. А ми цей проект реалізували. На майбутнє ми теж будемо допомагати по мірі можливості і в медобладнанні, і в автотранспортних засобах. До речі, ми допомагаємо всім лікарням нашого Первомайського району. Не тільки Первомайській районі лікарні, всім лікарням. Наталія Клименко, Олег Пасічник для програми «Об'єктив сьогодні».